Доброго здоров'я, шановні подоляни! Багато вже тисячоліть людству відомо про користь лазні. Лазню люди використовують і як місце, де можна провести гігієнічні процедури, а також як оздоровчий заклад. І дуже часто не всім лазня йде на користь. Тому, щоб ми могли якби розібратися з тим, які види лазні є, кому вони корисні, кому є протипокази для прийому процедур в лазні, телекомпанія «Поділля Центр» запросила відомого подолянина, головного спеціаліста Департаменту охорони здоров'я з питань дерматології, професора Олега Анатолійовича Каденка. Доброго вам здоров'я, Олег Анатолійович. Вітаю. На вашу думку, лазня – це місце, де проводять гігієнічні процедури, чи все-таки це ще й має лікувальне значення відвідування лазні? Ну, якщо ви мене презентували як дерматолог, то я спершу скажу, митись треба. Зрозуміло. З цим є проблема. І з цим завжди були проблеми. А чому ви так вважаєте? Ну, перше, якщо ми подивимося на Європу, в яку ми йдемо, то більша частина життя Європи – це були варвари, які зруйнували Рим, і потім ще сотні і сотні років не мились. І їхні лідери пишали, що вони мились раз чи два в житті. І ми маємо дуже багато хронік французьких, італійських і всіх інших, де миття було аморальним явищем, а з точки зору медицини і дуже шкідливим. Дуже шкідливим, з миттям інфекцій попадали і так далі. Ну, лікарі не завжди мають верифіцірувані якісь погляди. Погляди медицини періодично змінюються. Ми знаємо, на дієтологію погляди змінились. І в Сполучених Штатах Америки дієтологи вибачились перед народом з цим холестерином і з усім. Я думаю, що українські лікарі, які пропагують різні способи імуномодуляції, вже помають вибачатись, тому що в світі доведено, що це все профанація і крім щеплення. Немає інакшої профілактики. Серед населення, серед подолян, все-таки ж ми забезпечені водою проточною, і є ж гаряча вода. Ну, значить, більшість у нас, більша частина області ще зараз проживає в сільській місцевості. Більша частина людей в нашій області проживає в сільській місцевості поки що. От, хоча стрімко зменшується. В сільській місцевості переважна більшість людей не мають доступу до гарантованої якості води у якості харчового продукту. Це підшкурні води, колодці 3, 5, там, 7 метрів поряд з худобою, гноєм і так далі, тому подібне. Це стала традиція, це біда і проблема, яку треба вирішувати. Ну і більшість людей на сільській місцевості не має доступу до теплої або гарячої, так скажемо, води з технічних питань. І, ага, проточно, і це треба говорити. І безумовно, от відношення до лазні, а я би так повернув, бо з лазнями ще гірше, як з традицією проблемою. Тому при тоталітарному режимі в всіх великих селах була побудована лазня. От. Зараз замість цих приміщень, що лазня, якщо його не розібрали, газди по домах, то кафе якесь чи магазин. От. Так що з лазнями, міська наша лазня була на ремонті, зараз запущена, ніби казалось. От. Але в нас не так багато лазень, якщо ми візьмемо розміри нашого місця, так? Міста. Так. Тому з цим є проблема. На мій погляд, лазня в тому сенсі, в якому ми розуміли, коли ставили питання, як елемент гігієнічної культури – це велике явище. На жаль, у нас культура – це два баяна, три балалайки, і навколо цього є управління, відділи і все таке. А такі культурні явища, як здоровий спосіб життя, там, система харчування і система гігієни та лазня – на жаль, воно перетерпіває не кращі зміни. От, тому раніше, ви пам'ятаєте, на всіх підприємствах
на заводах, були там по декілька лазень, і сауни, і руські, ну, і парні, і душові, і так далі, тому подібне. Промисловість зруйнована, безумовно, більшість хмельничан, кам'янчан, шепетівчан там мають сталу поставку гарячої води, яка ніколи не виключається. От, і всім дуже добре. Але разом з тим треба розуміти, що частина це частина культури. І в культурі і наших всіх слов'янських народів, українського, було загальновідомо, і це в наших епосах відображено, оздоровча дія бані. Оздоровча дія бані. Мова йшла про, дійсно, про лазню, про перебування під вищій температурі, про застосування окремих елементів фітотерапії, це віники, це настої трав і так далі, тому подібне. Що тут в сухому осаді є, якщо ми подивимося з точки зору сучасної науки? Безумовно, потужне потовиділення має в першу чергу дуже значну детоксикаційну дію. Тобто виводяться відсрочені токсини, які в організмі певним чином накоплюються, потім вони нейтралізуються печінкою, виводяться нирками, печінкою, всяким способом. Але, це варіант розвантажити цю. Але є така можливість в організмі разом з потом виділити. В гарній лазні людина може виділити до пуду поту. Я зафіксовано, до 16 літрів поту можна виділити при парені. Безумовно, з цим виходить дуже багато цього цікавого, і це є потужний ефект. Безумовно, це певна дія на шкіру. Шкіра – це рецепторне поле, розвернуто зовні. І ці масажі, які в бані, віники, пар, трави, підвищена температура – це стимуляція рецепторного поля, яке в свою чергу впливає на периферійну, центральну нервову систему і дає можливість своїми імпульсами відновити, налагодити деякі, які погіршені чи там встановлені зв'язки тощо. Ефект є. Але я думаю, що до такої бані має доступ, ну, дуже мало людей. На жаль, дуже мало. Анатолій, я хочу, ми подивилися сюжет, який якраз і присвячений тому, що потрібно з собою брати в баню. А ви прокоментуєте вашу думку. Добре, покажіть, будь ласка, сюжет. Традиція заготівлі банних віників сягає корінням у сиву давнину. Наші предки, окрім традиційних віників із листяних чи хвойних порід дерев, використовували кропиву, полин і навіть часник, оскільки справедливо вважали, що кожна із цих рослин має цілющі властивості і по-своєму виганяє хворобу. Найчастіше у лазнях можна зустріти березові віники. Вони добре очищають шкіру, виводять шлаки, сприятливо діють на нирки, бронхи, легені. У листках берези міститься цінний вітамінний комплекс, ефірні масла та дубильні речовини. Для віника найкраще підійдуть молоді гілочки плакучої та кучерявої берези. Такі пухнасті дерева зазвичай ростуть у вологих місцях, на берегах водойм. Дубовий віник більше підійде людям із жирною та проблемною шкірою. У листі та корі багато дубильних речовин, ефірних олій. Такий віник має ще й бактерицидні властивості. Добре підійде людям, які схильні до підвищення тиску, нервових та серцевих розладів. Дуб під дією пари виділяє ще й неповторний аромат у приміщенні. Найцінніший віник із гілок зимового дуба. Рідко хто заготовляє для лазні смородинові віники, а даремно. Вони ніжні, м'які та неймовірно духмяні. І добре підійдуть людям, які страждають від шкірних недуг, застуд, хвороб нирок та суглобів. Таку оздоровчу дію можна доповнити трав'яними чаями і відварами. На Русі здавна шанували кропив'яні віники. Це був незамінний засіб у лікуванні ревматизму, радикуліту, артриту і подагри. Давні цілителі часто прописували його пацієнтам із болями у суглобах, спині та при застуді. Для ще більшого оздоровчого ефекту пекучі гілочки кропиви доповнюють березовими. Кропива – прекрасний антисептик. Такий розпарений віник прикладають до хворих місць та шкіри із висипами.
Любителям гострих відчуттів підійде хвойний віник. У Сибіру до лазні беруть ялицеве та кедрове гілля, а там, де не ростуть такі дерева, використовують ялинові. Хвоя має вражаючі протимікробні властивості. Це природний антибіотик, який у давнину використовували для знезараження приміщень. Гілками ялини встеляли підлогу, обкурювали хворих. Такий віник під дією пари виділяє ароматну олію, що помічна у лікуванні запалень, кашлю, ран тілесних та душевних. Сьогодні вже дещо призабутий липовий віник, а даремно. Липа швидко знімає головний біль, заспокоює, загоює рани, лікує застуди. Цей віник доволі м'який, має чудові патогенні властивості, які можна підсилити чашечкою духмяного липового чаю. Хочете, щоб застуди і грип обминали вас десятою дорогою, заготуйте ялівцевий віник. Він колючий та пекучий, мов кропива, але справжній цілитель, має яскраво виражені бактерицидні властивості. В олії цієї рослини хірурги колись стерилізували нитки для зашивання ран. Ялівець – потужний засіб для лікування радикуліту, невралгії, ревматизму, алергії. Віднедавна доволі популярними стали евкаліптові лазневі віники. Листя цього дерева вельми цілюще і заспокійливо діє на організм. Вдихаючи аромат такого віника, ви позбавитесь застарілого кашлю, нежиттю та болю в бронхах і гортані, а масаж помічний при м'язових запаленнях і невралгії. Кленовий віник добре поглинає піт і відтягує на себе токсини, шлаки, шкідливі речовини, що потрапили до нашого організму. Це відмінний антисептик, який добре знезаражує приміщення, затягує рани. Ще сильнішу дезінфікуючу дію має полиновий віник, тому використовувати його варто надто обережно. На Русі під час епідемії чуми та холери полином обкурювали хати, а засушені гілки рослини відлякували комах у приміщеннях. Такий віник освіжає, знімає втому, біль, бадьорить, шкіра стає ніжною і рум'яною. Віник із вільхи – добрий масажист для здоров'я кісток. А тим, кому такі активні процедури не бажані, можна полежати на полиці, устеленій вільховими гілочками. Так само помічний масаж ліщиновим віником. У його листі багато біологічно активних речовин, які полегшують страждання хворих із недугами шкіри. Віник із ліщини, як компрес, прикладають до розширених варикозних вен, а гаряче повітря покращує обмін речовин. Олег Анатолійович, от в сюжеті показано багато гарних методів лікування десь там столітньої давності при допомозі віників, аромотерапії, можемо так сказати, як зараз говорять. Це трошечки парамедичні такі методи. Все-таки це метод лікування столітньої давнини. Но люди використовують їх. На вашу думку, наскільки можна користуватись різними засобами природними в сауні, в бані, в лазні? Ну, в сауні, в бані можна послуговуватися самими різними засобами. Крім того, я би додав до сюжету, беруть в аптеки настойки, самі роблять настойки, кидають на каміння. І багато хто вважає, що їм стало від того краще і так далі. Ми маємо відповідальні люди застерегти наших подолян, що при наявності захворювання треба звернутися до лікаря і лікуватись патентованими засобами, які відображені в так званій медицині доказові. Так. Доказові. Але тих, хто твердо стоять на позиціях фітотерапії, натуротерапії, натуральних методів і так далі, вони можуть це використовувати, але ми маємо з вами їх попередити, що в ті часи, коли це було широко і модно, і так саме так лікували, як витікає сюжет, і був, напевно, такий період, то продовжність життя була менше 40 років. Ну, безумовно. Продовжність життя була. Тому це їх право, і вони можуть знати свій прогноз, якщо зосередитися виключно на таких методах. Треба зазначити, що, безумовно, оці віники, інші засоби, які ми сказали, всі сказали, коли вони стосуються комплексно, тут виникає ще ефект
потужного задоволення. А коли ми відчуваємо ейфорію, в нас виробляються ендоморфіни, і безумовно ці трави, ці дерева, ці листя, це все в антуражі самобання, безумовно, в комплексі терапії може дуже підсилювати ефект за рахунок виділення ендоморфінів, отримання великого задоволення. Тут можна погодитися. Олег Анатолійович, тоді таке запитання, яке цікавить, я думаю, подалян теж. В чому різниця між сауною, лазнею і турецькими банями? Все-таки ефект видно від... Можемо сказати, і навіть про баню фугу розказати, це японську. Ну, і, можливо, треба сказати, що не тільки позитивну дію має баня. Давайте поки про позитив. В окремих випадках може бути і негатив. Що є і в певних культурах, вони знають, як з нашого боку негативно, з їх боку позитивно вплинути. Ну, доводилось бути мені в Фінляндії в їхніх саунах. Ну, зовсім нема в них таких температур, які, ми думаємо, мають бути в фінській бані, в сауні. На наших підприємствах в Хмельницькому, Кам'янець-Подільському були сауни, де температура була більше 140 градусів. І можна заходитися, наскільки це корисно. Там цього немає, це прохолодні сауни з дещо підрізаною двері і так далі. Тому. Для вентиляції? Ну, для того, щоб температура не дуже підвищувалась, в них такий стиль, і вони, коли їм розказують, як в нас це трактують, вони дуже дивуються. Це стосовно фінської бані. Я коли з ними розмовляв, вони кажуть, ми входили в склад Російської імперії, дещо досконали, що до нас маєте. Коли ми кажемо «руська баня», в нас на русь кажуть «парна баня», на мій погляд, вона більш нам підходить, тому що там більш низька температура, 80-90 градусів. Ефект за рахунок вологості. І нам це, як би кажуть, прийнятно. Крім того, у нас ще з'явилось на ще більш низьких температурах, 35-40 градусів, це інфракрасна сауна, науко-технічний прогрес прийшов сюди. І багатьом можна її використовувати. Як обрати? Ну, безумовно, є застереження в людей, в яких є гіпертензія, підвищений тиск. Люди, які перенесли ті чи інші захворювання, нервової системи, ну, я вже не кажу про інсульт, інфаркт і так далі, це не є абсолютним протипоказом, але треба обирати якісь варіанти бані. Ну, і все ж приходить, у нас є ще японська баня. Фугу – це така велика діжка, куди вони закидають ці каміння. І спочатку хазяїн, потім всі по черзі там, в цій бані. По рангу. Це таке цікаво. У нас теж дещо є. Я тільки, можливо, цікаво буде подолянам, які особливо наші козаки, як підуть в баню, то все в них краще працює, краще відчувають себе і впевнені в тому. Так от, японські культури, яка також стародавня, як і наша, от, коли вони бачили, що дітей вже дуже багато, то вони, значить, приймали рішення, що хазяїн має залазити в ту баню, температуру, яку може витримати в ту воду, і знаходитись там подовжно, не менше 40 хвилин. При такій максимальній температурі вони вважали, що ближче півроку дітей в нього вже не буде. Тому, коли ви особливо в дуже жаркі бані козаки йдете, то згадуйте елементи японської культури. І хочеться передбачити, що українська лазня, баня стане елементом нашої загальної культури, витратиться і буде суттєвим оздоровчим способом для нашого народу. Олег Анатолійович, ще є одна дуже важлива справа – це традиція щось в бані вживати, випити, з'їсти. Я хочу, ми подивилися сюжет і теж його прокоментували. Покажіть, будь ласка, сюжет. Кращий напій для лазні – міцний запашний чай. Чорний або зелений, а ще краще – заготувати трави і зробити настоянки або відвари. Щоб посилити патогінний ефект, використовують липу, малину, польовий хвощ. Заспокійливо діє чай, заварений із листя м'яти, звіробою, іван-чаю, первоцвіту, меліси та вишні, материнки, кореневища валеріани –
тонізуючі властивості мають напої з любистку, лаванди, лимоннику, дягелю. Від авітамінозу холодної пори рятує чай зі смородини, шипшини, кропиви, горобини, обліпихи, барбарису, а ромашковий зніме головний біль. Коли допікають розлади органів дихання, пийте улазні чай із чебрецю. Щіпка звіробою та ехінацеї додадуть особливого аромату і допоможуть при депресіях, нервових розладах, втраті сну, ангіні. Людям, які мають урологічні проблеми та розлади травлення, помічна шавлія лікарська, суниця лісова, розмарин. Як протизапальний засіб використовують чай із календули. Олег Анатолійович, щодо корисності чаїв сумніву немає, але в традиції ще ж і вживання алкогольних напоїв. Ваша думка щодо чаю? Ну, перша думка щодо чаю, я думаю, що якщо так беззастережно приймати різні трави, то ж це буде набагато шкідливо, ніж алкоголь. Є така історична примовка, приписують генералісимусу Суворову, що після бані штани продай, а 100 грам випій. І це, безумовно, лежить в нашій національній культурі. Чаї ще не дуже увійшли в цю ситуацію, ну, особливо до чоловіків. І тут ми маємо поміняти. І тут ми маємо застережувати, я завжди стою на тих позиціях, що вживання алкоголю при перенавантаженні серцево-судинної системи є ризикованим, а потужні застолі, які також притаманні і є, в нас же не тільки корисні традиції є, є і сумнівні традиції. Вживання багато їжі, алкоголю і так далі в сауні дзвонить на нівець ті позитивні ефекти, про які ми говорили. Тому, на погляд медичний, перебуваючи в тій чи лазні, треба передбачити безумовно компенсацію втраченої вологи і треба обильне пиття. Пити не тільки чай, поки його дочекаєшся, а й треба брати з собою мінеральну воду або підсолену воду, відвари, охолодження, квас. Обов'язково, тому що при втраті, значної втраті вологи згущується кров і виникають ризики ускладнення серцево-судинних станів. Не будемо їх перераховувати. Тому наводнювати треба, обмежувати в собі їжу, особливо важкий. Ну і алкоголь бажано максимально відтермінувати від періоду перебування саме в лазні, в парному відділенні тощо. Тобто це будівля не для того, щоб приймати там їжу і вживати алкогольні напої. Давайте не будемо категоричні, тому що традиції не міняються. Ми кажемо відтермінувати, неважку їжу взяти. Більшість людей беруть їжу, тому що дійсно втрачається багато вологи, багато енергії. Але це має бути якась неважка їжа. Напої мають бути неважкими, жиком квас, відвари, настої якісь. А алкоголь можна відтермінувати, через який час, можливо, там в сауні. Вже через пару годин прийняти, якщо вже без цього ніяк не можна. Але не в сам період, тому що дуже ризиковано. Значить, щодо, ще пару слів буквально, щодо протипоказів. От, кому б ви не рекомендували відвідувати? Дуже після застережень від лікаря, обговорювання. А застереження які? В нас, ну, я мед тою ложкою, а баню то досхочу. В більшості випадків, якщо ми піднімемо літературу чи традиції, в парне відділення ходять двічі по 5 хвилин. Ну, в нас ж ніхто на цьому не зупиниться, і наші люди пересижують, тобто перенавантажують серцево-судинну систему. Багато є тих, хто полюбляє після парної скочити в холодну воду. Да. Якщо людина здорова, організм, все, що нас не буває, робить сильнішими. Але далеко не всі ми ще здорові. Ще одне важливе запитання, да, з вашого дозволу. Використовувати якісь речовини для масажу, мед, наприклад, от, що вже зараз стало модним, як ваша думка по цьому поводу? Шкоди від того не буде, в користі ніхто не довів. Так, що, будь можна ласка. Використовувати. От. І щодо протипоказів. Безумовно, перенесений інсульт, інфаркт, це є дуже, майже абсолютний протипоказ. Ну, я ще кажу, є інфракрасна сауна, де 35
градусів, і там можна також поту добитись. Якщо є кваліфікований лікар, який знає засади здорового способу життя, а ви полюбляєте сауну, ви знайдете з ним консенсус, і вам можна там бути, але після застережень. Ну і безумовно, всі хронічні важкі захворювання, відвідування різних видів бані після ретельного обговорення з лікуючим лікарем. А тоді все можливо. Олег Анатолійович, дякую вам і від імені телекомпанії, і Подолян за цікаву розмову. А я думаю, що Подоляну ми побажаємо все-таки відвідувати бані, сауни. Ну, а нам більш натуральні зйомки. Оце можливо знімати в лазні, я так думаю. Попробуємо, так. Да. Ще буде час, попробуємо. Відвідувати сауни, пам'ятати про те, що це місце все-таки і гігієнічне, і лікувальне, і ні в якому разі не зловживати як перебуванням, температурними режимами, так і після прийняття цих процедур алкоголем і їжею. Шановні подоляни, будьте здорові і до нових зустрічей в ефірі.